мене звернулися мешканці села Юрецьке Шишацького району. До речі, представники села і взагалі, мені здається, і іншого села Федунки, яких стосується ця проблема, знаходиться в нашій сусідній залі. Так от вони звернулися з приводу ситуації, яка склалася там в процесі реалізації закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. З інформації, яку вони повідомляють, виходячи при вирішенні питання територіальної реформи, зокрема при підготовці пропозицій до перспективного плану об'єднання території району, було порушено принцип добровільності. Не враховано думку переважної більшості мешканців сіл Яреські та Федорки. Я прошу голову обласної державної адміністрації, голову обласної ради, власне, звертаюся до депутатів обласної ради, при розгляді питання, яке стосується створення територіальної громади в межах Шишацького району, врахувати думку і представників сіл Яреські і Федорка. Вони, я ще раз повторюю, знаходяться в залі і можуть пояснити проблему, з якою вони звернулися до мене як депутата обласної ради. В принципі, повторюю, що ми абсолютно не проти територіальної реформи, але ми за добровільне об'єднання. Ми за те, що коли враховані думки всіх, власне кажучи, людей треба переконувати, що в результаті об'єднання вони не те, що не втратять того, що нині є, а здобудуть, отримають. Ну, власне, от вчора в мене відбулася зустріч з представниками Рятинського району. Вони із представниками сіл, які вирішили об'єднатися, прийняли рішення про об'єднання з Рятином, вони вклали договір про суспільний договір. І там все розписано, хто що отримає і хто зобов'язаний що робити. Я думаю, якби на такій основі ми скрізь проводили таку роботу, в нас би не було подібних звернень. Дякую за увагу.